знаючи приблизно, який буде вирок, знаючи, що прокуратура вона не посміє не послухати державу, в даній ситуації державу Україна, владу, українську сучасну владу, і все ж таки буде просити для мене покарання від 12 до 15 років згідно санкцій статті 111 про державну зраду. Я зразу наголошую, що я не хотів, щоб не пришвидшувати це все діло, це позорище, моральну країну, ганьбити це на цілий світ. Я просив, щоб не переглядати ці всі справи. 7 томів, це глупості. Але прокурори наполягають. І тому ви маєте зараз нормальне таке караоке політичне подивитися, коли ви побачите, як можна з фейкових таких обвинувачень і оціночних суджень людину спробувати заховати в тюрму на строк від 12 до 15 років. І при тому всьому ще отримати підвищення, як пан прокурор Грищук, перший заступник прокурора міста. Для прикладу, поки нікого немає, можете поприкалуватися. От, будь ласка, протокол свідка, уповноважений. Подивіться уважно, все друковано, а слідчий записаний від руки. Можете уявити собі, які це свідчення? В принципі, там нічого такого поганого не говорить. Він там говорить, що там на мене не вплинуло це відеозвернення. Але фішка в тому, що це називається фальсифікація свідчень. Це і кримінальний злочин.